обласному управлінні Міністерства внутрішніх справ відзначили 8-річчя з часу заснування Національної поліції України. З перших днів російської агресії прикарпатські правоохоронці долучилися до сил оборони. Поліцейські і спецпризначенці беруть участь у бойових діях на найважчих ділянках фронту. Попри це, копи повсякчас піклуються про безпеку на деокупованих територіях, а також в тилу. 24 лютого під час бойового інструктажу для працівників спецпризначення у них не було ні страху, ні вагання, а лише бажання якнайшвидше добратися до самих гарячих точок, щоб дати жорстку відсіч окупантам, які насмілилися ступити на нашу землю. Так, уже в вранці 25 лютого у бій з окупантами вступив наш зведений загін, що базувався біля міста Волноваха. Співробітники управління корпусу оперативно-раптової дії, роти поліції особливого призначення ГУНП та інших підрозділів влилися до складу новоствореного полку поліції особливого призначення «Сафарі». Вони виконували бойові завдання на Київщині, Сумщині, Запоріжжі, Харківщині, Донеччині. І тепер, в даний період часу, несуть службу в інших гарячих точках. Наразі близько сотні співробітників прикарпатської поліції виконують службові обов'язки на різних бойових напрямках. Ще 35 правоохоронців звільняють окуповані українські території у складі гвардії наступу. Навіть у мирний час, коли все добре в державі, ваша професія є дуже відповідальна, надзвичайно потрібна. А в час війни, коли на державу напав лютий ворог, ви кожен день ще більше ризикуєте своїм життям. Ви виконуєте обов'язки в зоні бойових дій. На жаль, багато побратимів, краще з кращих, віддали життя за рідну Україну. За мужність і відвагу, проявлені на полі бою і в боротьбі проти злочинності, кращих поліцейських нагородили подяками та грамотами. Окрім цього, задля здійснення ефективних оперативно-розшукових заходів, райвідділи поліції Прикарпаття отримали 12 нових транспортних засобів. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.